Так, дякую. Ну, мабуть, варто почати. Можна поверну акцент чудово. Варто почати з того, що дійсно дуже часто тематика адаптації до змін клімату, боротьби зі змінами клімату, вона обходить питання природи. І питання екосистем, екосистемних послуг, тому що вважається, ну, значить, є конвенція Ріо кліматична, є конвенція Ріо по біорізноманіттю, значить, природа має стосуватися лише своєї окремої рамкової конвенції ООН. Насправді воно все дуже пов'язане, наше тіло також на 20% складається з вуглецю, організм рослин складається на 50% з вуглецю, а ґрунт, який родючий шар ґрунту, який є рештками всього живого, що на ньому зростало і мешкало, складається понад як на 60% з вуглецю. І тому факт, що саме життя на землі і рештки життя на землі – це є найбільше депо вуглецю. Нам, ну, просто немає іншого. Вугільна, нафта – це теж залишки живих організмів. Тому з цим треба певним чином рахуватися. І власне, з того, що ми не можемо зараз вплинути, звичайно, там на створення нових покладів вугілля або нафти, не той час, якби. Але ми можемо вплинути на поглинання або отримання екосистемами атмосферного вуглецю, згідно того, що просто в наш час є на території нашої країни. Тому перша ціль, звичайно, стосується лісів. Чому перше? Тому що це традиційно. Вважається, що ліси отримують вуглець. Звичайно, що деревина росте, ну так само трави те саме роблять, просто дерево має більшу масу, але тим не менше, нарощуючи свою масу, рослини накопичують вуглець. Якщо ми її не вилучаємо, наприклад, лишаємо в вигляді мертвої деревини в лісах, або лишаємо ліси не просто там, от вони доростають до 30 років, вже можна виробити, використовувати, в тому числі для опалення. А якщо ліси дійсно лишати старими, які мають велику масу, вони мають велике біорізноманіття, тобто крім самих дерев, там є ще інші форми життя, які теж в собі вміщують вуглець. Там є велика кількість мертвої деревини, є опад, який утворює ґрунт. Це є ще такі окремі, мало у нас поки що вивчаються речі, як деревина похована в ґрунті. Це все депонує вуглець на землі, не випускаючи його знову до атмосфери. Ми прикинули, що зараз в Україні 16% площі держави займають ліси. Раніше було значно більше, звичайно, і є багато різних документів, які говорять, що треба робити більше. Ми теж вважаємо, що треба до 20% принаймні збільшити лісистість, але не так, як вважає лісагентство, шляхом засаджування останніх залишків степу лісами, тому що тоді, як я скажу в останній цілі, тоді просто вуглець, накопичений ґрунтом, буде вивільнятися, а дерева все одно в нинішньому кліматі не будуть рости. А треба відновлювати ліси саме в полісі, в кліматичній зоні, яка дозволить зараз вирости новому лісу. Плюс окрема підціль у нас присвячена переведенню в статус лісу самозалісаних земель. Дуже багато де на Поліссі закинуті поля самі заростають лісом, але юридично це поле, і коли хтось нарешті бере цю землю в оренду, він змушений це все вирубати, спалити, або продати на дрова, а в деяких випадках це просто на заздрість лісникам 30-річний прекрасний ліс, який сам виріс. І тому ми вважаємо, що можна досягти додаткових цих 4% площі України новими лісами шляхом долучення самозалісених земель, переведення їх в ліси, і посадки на деградованих землях в Поліссі, також нових лісів. Важливий момент, що також окрема під ціль, це стосується мертвої деревини. Мертва деревина – це та сама деревина, просто вона вже знаходиться або ще стоїть, або вже лежить, утворюючи нові оселища для живих організмів. Вона залежна від породи дерев, ну, наприклад, дуб, бук може дуже, особливо дуб, може досить довго зберігатися, не розкладаючись. І що цікаво, що саме дуби є основною породою, основним видом дерев для більшої частини України, саме їх
відновлювати було б природні, на відміну від деяких коротко живучих чужорідних видів дерев, це би відновлювало біорізноманіття і це би сприяло тому, що мертва деревина довше би зберігалася, тим більше дуже видовго, і він в собі накопичує за своє життя значно більшу кількість вуглецю, зберігаючи його. Ми вважаємо, що зараз дуже погано, що в Україні лісівничі норми майже, ну не зовсім, але майже забороняють лишати мертву деревину в лісах. І в інших державах, чим більше на Заході, чим більше на північ в Європі, країни мають тенденцію до збереження великої кількості мертвої деревини в лісах. У нас там щось 3 кубометра на гектар, це вже планка, далі лісника, грубо кажучи, штрафують, якщо на його ділянці будуть лежати мертві дерева. І, якщо ми будемо рухатися до тенденцій прийнятних в Швеції, Фінляндії, в інших державах, ми цілком можемо собі дозволити до 30-го року, 30 кубометрів мертвої деревини в природних лісах. Красива цифра – 30 кубометрів в 30-му році. Дуже легко запам'ятати, це би могло бути брендом, якби держава нарешті зрозуміла, що не обов'язково спалювати просто мертву деревину тільки тому, що вона не подобається лісникам. В цьому немає раціонального зерна, коли просто в лісі лісників примушують згрести все живе, що є на землі в купу і просто спалити, накидавши туди, вибачте, покришок. Думаю, з огляду на попередні цілі, які тут озвучувалися, ви розумієте, що це погана ідея в різних планах. Значить, ну і звичайно, ми вважаємо, що треба збільшувати різноманіття лісів, тому що все життя в лісу – це є депонування вуглеця, як і ми з вами самі, чим більше життя, тим менше вуглецю в атмосфері. Окрема ціль у нас присвячена торфу. В Україні немає жодної офіційної статистики, скільки у нас є покладів торфу, є кількість, скільки надано в розробку окремим підприємствам. От, але ми вважаємо, що оскільки ну, торф, це, ну, грубо кажучи, спалювати торф, це те саме, що спалювати вугілля або нафту. Це є природне депо вуглецю, яке отримує 30% всього депонованого на поверхні землі вуглецю планети. І на території нашої держави це теж найбільше депо вуглецю, яке зберігається. Клімат змінюється, торфовища висихають, щороку все частіше трапляються пожежі, то торф сухіший, він краще, а він же ж класно горить, ми всі розуміємо. І тому пожежами її практично неможливо загасити, не обводнюючи регіони, де, а якщо воно висохло природним чином, просто через нестачу снігу взимку, як ми, чим ми зможемо його вводити? Нічим. Тому ми вважаємо, що можна, ну, ми умовно написали 90% зменшити використання торфу, а торф у нас використовується, як правило, саме для, як паливо. І ну, насправді, нам би хотілося сказати, що ми просто хочемо зупинити використання видобуток торфу для спалювання. Тому що це є безглуздо. Це просто є спалювання депонованого вуглецю, а є ще місця, де просто торфовище використовується в якості рільній, наприклад. Що теж абсолютно безглуздо. Тому це такий дуже важливий напрямок. І головне, що економіка від цього не сильно постраждає. Але той внесок, скажімо, цього руйнування цього депо вуглецю, саме цього, в наповнення атмосфери вуглецем, ну, мабуть, що найбільший. І тому, якби, це просте рішення, яке невеликими жертвами можемо зробити, сильно зменшити викиди. Ну, і, звичайно, третя підціль стосується землі. Ми назвали його стале землекористування, ну, грубо кажучи, розорювання просто рілля, яка переворюється щороку, кожного року, дає 0,8 тонни вуглецю в атмосферу за 1 гектару землі. Тут, звичайно, це дуже непопулярний напрямок, тому що, ну як же ж, навіть якщо ми повністю відмовляємося від продуктів тваринництва, наприклад, тому що це енергонеефективно, але ще користуємося продуктами рослинного походження, ми все одно їх вирощуємо. Тобто все, що ми їмо, ми мусимо вирощувати, тому, звичайно ж, не гарно казати, що погано вирощувати і обробляти землю. Людство, якби, стало людством, тому що навчилося обробляти землю. Але, тим не менше,
відкривши підручники з географії України, наприклад, ще за 60-ті роки якісь старі, в кого, може, десь збереглися на горищі, ми побачимо 1,5-2 метри чорнозему на Херсонщині. Я думаю, що тут далеко не всі присутні з Херсонщини або там з інших південних областей. Але 100% всі розуміють, що часи, коли там було 1,5-2 метри чорнозему, минули задовго до нашого з вами народження. Тому що після того, як були вперше степи переорані, які в тонкому, які мали густий шар дернини трав'янистих рослин на поверхні, яка просто не пропускала. Це простий такий механізм, який теж чомусь, про нього нам, я біолог, я закінчив університет, нам про це не розказував. Це ж так просто. Чому накопичується чорнозем? Тому що степові трави, які дуже мало дістається вологи, вони утворюють щільну дернину для того, щоб коли нарешті випаде дощ, щоб всю цю вологу в себе вібрати. Можливо, наступний дощ буде за рік. І тому волога просто не присякає нижче, ніж тонкий шар дернини. Але ж там можуть бути пожежі, там сухо, і тому вся біомаса рослин в степу занурена в ґрунт. Тож вся біомаса ховається в ґрунт і не розкладається. І так, потім є степова рослинність, вона безкінечно накопичує чорнозем, тобто вуглець на 58%. Аж потім є степ, він так безкінечно накопичується, це просто побічний продукт діяльності степових рослин. Але достатньо переорати перший же дощ, це все промочить, і ґрунтові організми радісно почнуть цей благодатний ґрунт розкладати, вивільняючи все в атмосферу. Тому от за останні там 70 років благополучно ці 1,5 метри чорнозему всі опинилися в атмосфері, не тільки в Україні, а й всюди, де оралися. Але зараз у нас офіційно, там у нас багато цифр, документів ви побачите. Україна у нас сама розорена країна Європи. Насправді, сама розорена країна світу. Просто це було б занадто мабуть в цьому документі. 54% нашої держави – це рівня, переорена земля. І ми вважаємо, що оскільки третина цієї землі є деградованими землями, вони вже мало ефективні, ми можемо пробувати пропонувати. Так, як є в плані боротьби з опустелюванням, в інших документах, вже пов'язаних саме з деградацією земель, можемо пропонувати суттєве зменшення, по-перше, виведення заробітку до 15% землі і переведення в так звані багаторічні трав'яні угіддя. Тобто відновлення мутів степів, це може бути використано прекрасно для тваринництва в якості сінажа, ще для чогось. Але деградація ґрунтів буде припинена, ну як мінімум на першому етапі вивести за пробітку все, що знаходиться на схилах. Тобто ви теж розумієте, що коли ґрунт просто знаходиться на схилі і він кожного року переорюється, звичайно, що дощі прекрасно змивають саме ведучий шар ґрунту, і це найбільш ерозійно небезпечні, найбільш вражені ерозії ділянки. Тому, власне, підсумовуючи, там просто дійсно багато цифр документів, він у вас всіх є, але підсумовуючи, ми хочемо якби сказати, що саме природні депо вуглецю, ну а які є ще депо вуглецю, власне? Тобто це, говорячи про зменшення викидів, про якісь кліматичні цілі на амбітні на якийсь проміжок часу, наприклад, на 10 років, ми обов'язково маємо думати про те, і про те, щоб зберегти те, що досі десь там законсервовано. От є, наприклад, праліси, десь там трошечки у нас, їх треба зберігати. І є просто старі ліси, вони не числяться пралісами, але вони теж старі ліси, вони теж в біомасі мають більше середнього вуглецю. І тому є торфовища, які досі не розорані і там не перериті внаслідок видобутку бурштину. Те, що досі збереглося в природному стані, в першу чергу треба зберегти. А далі думати, як ми можемо також збільшити кількість отих от територій, які природним чином падають без жодної нашої участі. Нам просто треба не заважати природі накопичувати вуглець. І тому ці цілі вони дуже класні тим, що треба прийняти рішення просто про те, що ми дозволяємо природі самі далі виконувати цю ціль. Тому я думаю, що це абсолютно реальні цілі. Дуже дякую. Це був Олексій Василюк, він голова правління Української природоохоронної групи. І, в принципі, завершуючи, я хотіла сказати, ще раз наголосити, нагадати, що, в принципі, вся ця робота велась якраз таки через те, що в Україні зараз створюється національно визначений внесок, який буде передбачати якраз таке скорочення, покаже ту ціль на 30-й рік, як Україна буде скорочувати свої викиди. Але також планується дуже багато розробок інших національних стратегій за різними секторами, тому ми сподіваємося, що ця дорожня карта буде врахована
це при розробці цих документів і взято до уваги, і також буде залучена громадськість. Зараз ми переходимо до запитань. Так, а можна повернутися до презентації? Дякую. Дуже сподобалася ця частина, на відміну від енергетичної частини, так би мовити. І дякую за презентацію. Єдине, одразу хотів би уточнити два запитання. Помилка тут поглинання проникологазів, там треба це 2 мільйони поставити. Ну, це технічна річ просто, так. Да. А чи дивіться, а базове значення 51 мільйон тонн – це те, що поглинається станом на 17 рік, так? Планується 75. Ну, це амбітна ціль, але класна насправді ціль. Хочу єдине нагадати, що найбільший рівень поглинання у нас був в 90-х роках, це 65 мільйонів тонн поглинувалося. За великим рахунком, треба завдячувати тій сталінській програмі лісорозведення, яке було після війни в 40-х, 50-х роках, коли було багато насаджень зроблено в країні. І якраз цей результат, який ми мали на 90-й рік, це завдяки тій програмі лісорозведення і лісонасадження. За великим рахунком, мабуть, вже прийшов час, коли, ну, можливо, нову програму назвати ім'ям нашого президента Зеленського, тим більше в зв'язку з тим, що зараз планується запуск ринку землі, є багато земель, які знаходяться в державній власності, комунальній, багато дійсно частка деградованих земель. Оці приблизно 3-4 мільйонів гектарів землі зробити лісом. Ну, якщо я не помиляюсь, приблизно для того, щоб досягти цього рівня, це десь 4 мільйони гектарів треба засадити додатково. Ну, знову ж таки, це можуть підкоригувати. Тобто тут питань немає. Щодо торфу, ну, зрозуміло, що взагалі використовувати торф для опалення – це злочин. І за великим рахунком, навпаки, зараз треба заводнювати, тобто відновлювати торфовище, тому що це резервуар поглинання, утримання вуглецю, ну, просто величезне. І я сподіваюся, що в цьому напрямку і держава буде далі діяти. Тобто, ще раз кажу, класні цілі, маленькі помилки виправте, все буде добре. Якщо можна, саме тепер до сільського господарства, бо там є більш конкретні. А давайте відповідно. На це дуже коротко. Значить, ну, по-перше, дякую за поправку. Це дуже, ну, скажімо, ви діти допомагаєте, сказавши, що ми помилилися, написавши тисячі замість мільйонів, і дійсно, це тільки на користь презентації. Але дуже важливо, говорячи про так, додаткові ліси, ну, ми там рахували 2,4 мільйона додаткових лісів, але є якби природні дружні рішення, все ж таки треба приймати. Тобто не можна бачити лише ліси як самоціль, наприклад, їх досі можна створити на Поліссі, їх вже не можна створити в інших кліматичних зонах. І тому там, де природне має бути степ, там з цим кліматом буде накопичувати вуглець степ. Там, де природне має бути ліс, там буде ліс накопичувати вуглець. Відповідно, залежно від регіону, ну, на жаль, у нас є лісагентство, яке опікується лісами, але у нас немає агентства, наприклад, для інших екосистем, яке би опікувалося іншими. І якщо в 90-х роках, дійсно, ми пишемо в документі в цьому, що ми пропонуємо повернутися до рівня викидів 90-го року, тоді не були розорені схили. В радянський час схили не були розорені, були грунтозахисні лісосмуги, насадження різні там, і агромеліоративні споруди, і це всі схили були розорені після того, і досі активно розорюються. Але біда в тому, що немає агентства, яке б займалося залуженням. Колись в 90-х роках для кожної області розробили програму охорони земель. Ні одна область її офіційно не скасувала, і ні одна область її не виконала, тому що колосальні кошти мали виділятися саме на залуження. Була національна програма формування екомережі на 2015 рік, там були написані такі цифри, скільки має земель переведено бути саме в трав'янисті угіддя, що взагалі годі уявити, де планувалося взяти такі площі, скільки мало бути виведено за пробітку. Але Україна не створила державного органу, який би відповідав за інші екосистеми. І тому всі ці документи забули. І виходить, що все ж таки, намагаючись вирішити цю проблему, ми повинні думати, що держава все ж таки має робити природньо дружні рішення, де має бути
степ або гуки, там мають бути вони. І ми маємо їх відновлювати. Де має бути ліс, там має бути ліс, і ми маємо його або зберігати, або відновлювати. Ну і ще раз дякую за поправку. Це класно. Дякую за відповідь. Повністю з вами згоден. А тепер, якщо дозволити, почну з ціль 4. Тваринництво. Дивіться тут. Дані 10,5 мільйонів тонн – це шлункова ферментація плюс перегній, правильно? Так. Дивіться, ви говорите про те, що на 30-й рік не збільшити порівняно з 19-й року. Ну, скільки зараз ми маємо в 19-му, ще невідомо. От, але судячи з цієї тенденції, яка у нас відбувається, а саме скорочення, наприклад, в 19-му році порівняно з 18-м на 7% великої рогатої худоби, свідчить про те, що це останні дані, до речі. І тенденція така, що воно буде скорочуватися, скоріш за все, а найбільший внесок ці викиди саме шлункова ферментація внутрі. Там майже 8,5 мільйонів викидів СО2 саме від шлункової ферментації. Тобто це ціль, яка, мені здається, навіть не докладаючи ніяких зусиль, буде досягнута без проблем. А от тепер, повертаючись до цілі 3, а не зовсім зрозуміло, що означає базове значення 39,6 мільйонів тонн СО2 еквіваленту. Якщо говорити, виходити з даних нашого кадастру, то це, ну, умовно кажучи, 40 мільйонів тонн – це викиди від оранків. Тобто те, що входить в сектор землекористування, зміни землекористування і лісове господарство. Тому що у нас, згідно з кадастром нашим, 40 мільйонів, грубо, це викиди від оранки і ще 28 мільйонів від внесення добрив. Тобто, якщо ми говоримо зараз, цю цифру даємо, ми враховуємо викиди від азоту чи ні, що це тільки оранка. Якщо ми говоримо про те, що це тільки оранка, то нульові викиди ми вже і так маємо, навіть більше, тому що зараз викид поглинання лісами складає десь мінус 50 мільйонів тонн і 40 земля, тобто мінус 10 ми вже поглинаємо. Якщо ж ми сюди додаємо ще 28 мільйонів від добрив, це 68 плюс ціль на 30-й рік 75 поглинання, то звичайно ми досягнемо цього показника. Тобто це базове значення 40 мільйонів, це що? Це оранка чи цього разу це складне питання. Ми над ним дискутували більше за все, тому що якогось такого, ну скажімо, офіційно затверджених якимись державними, наприклад, документами, документів якихось немає. Але ми включали, якби, ну, по-перше, оранка. Звичайно, її можна просто. Ну, хоча це теж не будуть точні цифри, тому що ми в різних регіонах, різних міст вуглецю, ну, різних міст гумусу, і відповідно трошки буде різнитися, навіть якщо знати точну цифру перевернених земель. Але ми також враховували дані про ерозію. Тобто про ерозію, про втрату родючого шару ґрунту. Тут ґрунтознавці якраз фонтанують масою різноманітних публікацій, оцінок, хоча нам, знову ж таки, я повернуся до того ж самого, що казав перед тим, нам це все, з одного боку, мало би подобатись, але в результаті лісівники беруть ці дані і кажуть, класно, ну, ми маємо в степовій зоні саджати ліс. От, і в результаті, а де його саджати? Ніхто ж не відновлює лісосмуги. Треба знову в балках саджати. Для чого? Ерозія відбувається зверху, там де вітер здуває чорнозем з поля. А від того, щоб посадити ліс внизу в балці, ситуація ніяк не зміниться. От, але тим не менше, ми саме, поки там я зараз, правду кажучи, не готовий от прямо всю цю весь цей розрахунок відновити в голові, якщо треба, ми це зможемо зробити. Але ми зверталися також до даних саме про водну і вітрову ерозію, які опубліковані ґрунтознавцями, тобто не лише розрахунок по оранці. Оранка плюс ерозія, яка, ну, збільшує, скажімо, викиди, окрім того, що просто сама якби рілля щось вивільняє в атмосферу. От, але знову ж таки, от чітко як сформувалася ця цифра, я прямо зараз сказати не можу. Якщо це буде, якщо це принципове питання, звичайно, ми це відновимо. Бо ми дискутували так довше, ніж над всією рештою документа. Ні, розумієте, в чому тут проблема? А для того, щоб ціль була вимірювана, і для того, щоб можна було зрозуміти, досягаєш ти цього чи ні,
треба опиратися на ті дані, які ну зараз збираються, обробляються і перевіряються, в тому числі відповідно до нашого національного кадастру. Розумієте, там всі розрахунки робляться на підставі методики IPCC, для всіх країн вони однакові. Ну, тому якщо, вибачте, тому якщо, наприклад, ви пропонуєте якусь іншу методику, то ця методика має бути використована, має використовуватися відповідно в державних органах, в тому числі для того, щоб цю ціль можна було виміряти і зрозуміти, досягли чи не досягли. Тому що наразі я вам можу сказати однозначно, методика, яка використовується, не поміняється. Вона буде такою, як є. І відповідно, якщо ви ставите ціль, використовуючи одну методику, а ми розраховуємо, використовуючи іншу методику, то потім ми будемо дуже довго сперечатися і розуміти, не розуміти один одного. Треба говорити однією мовою. Дякую. Я також дякую. Тобто це все, ну, я на початку виступу говорив, що, на жаль, скажімо, питання, які стосуються саме, ну, ґрунт, грубо кажучи, це теж плід діяльності природи, тобто все, що стосується природи, воно якось осторонь від питань, пов'язаних з змінами клімату, як правило, і тому, ну, далеко не нам, от ми майже все, що в трьох цілях пов'язаних з природою, тобто ґрунт, ліси і торф, ми майже всюди не знали, де взяти базове значення, наприклад, тому що його, ну, ми, наприклад, за якимись однаковими методиками воно відсутнє для цих трьох цілей. І, ну, багато в чому ми самі доходили цього висновку. Тому що ця частина, навіть тема ґрунту, відсутня в більшості кліматичних угод, ну, міжнародних. Тому що, ну, якось отак от сталося. І тому це реально проблема. Це була проблемна частина в підготовці документу, але тим не менше ми розуміємо, що станом на 90-й рік, коли не були розорені схили, коли площа рілі була менша, ніж зараз, був якийсь там, скажімо, показник. Тому ми, бажаючи в цьому документі повернутися до показників 90-го року, це, ну, якась, скажімо, ціль, це не кінцева ціль, це якась, ну, от ми не змігши назвати якусь цю остаточну правильну достовірну цифру, ми уявили якийсь, ну, принаймні, еквівалент, такий показник у той, що був тоді, після чого стало різко гірше. От, але з іншого боку, є такий момент, що ми, ну, насправді, не просто буде обрахувати, ви кажете, чи можна буде обрахувати, чи ми досягнули. Я думаю, що не можна буде обрахувати, чи ми досягли цього, тому що, ну, а як це виміряти? Тобто ми можемо екстраполювати, ми можемо щось там робити, ми можемо сказати, що ми дійсно зробили такий-такий внесок і, наприклад, зупинили викиди вуглецю на такій-то площі, стільки-то вивели з обробітку. Але, на превеликий жаль, ми не можемо сказати, попри навіть ті самі власні статті, дисертації з ґрунтознавства, ми не можемо сказати, скільки ж всього зараз в Україні викидається вуглецю з Оренки, скільки його змивається зі схилів, і то там все буде по-іншому. Якщо воно змилося зі схилу, а там внизу просто суха балка, буде одне. Якщо воно змилося в ставок, там інше. Якщо змилося там річка, вона там починається евтрофікація, вона починається там в ставку по одному, в струмку інакше. Якщо там природня рослинність болотна, воно буде його певним чином якби також депонувати своїми вже механізмами. Якщо там просто ставок, в якому там ще й нітрати змиваються, там піде все по-своєму. І людина, яка має мінімальне відношення до науки, не візьме на себе відповідальність, просто назвати якусь єдину цифру. Тому ми хочемо все ж таки пропонувати, ну, говорячи про показники 90-го року, ми маємо на увазі суттєво зменшити, насправді. От, і тому, ну, але ця цифра трошки там буде, ну, ми ніколи не скажемо достовірно там в тоннах. Можна порахувати на кожному конкретному полі, скільки, наскільки зменшується вміст. Тобто тут так, це дуже просто, це використовують тут методик безліч і вітчизняних, і невітчизняних, наскільки зменшується вміст вуглецю в гумусі, або вміст гумусу в ґрунті, це показники, які легко виміряти. Але якщо ми починаємо залучати інші механізми втрати його, тоді, звичайно, нам доводиться якби
зіштовхуватися з проблемами. От, але тим не менше, я от ще буквально коротко репліку скажу, що ми якби насправді плануємо дослідження, яке має на меті саме розробку методики. Тому що, от ви кажете, чи є, чи ви використовуєте одну методику, а там ви іншу. Методики, яка ви все це охоплювала, немає. Ми б хотіли її, власне, розробити, тому що не показавши методику, яку держава прийме як методику, ми не примусимо там, тобто це частина адвокації цього рішення. Якщо держава не прийме в себе, не затвердить методику, яка все це вирішить, вона їй не скаже, чи досягла, чи не досягла. Тобто, насправді, це рішення, ну, в його реалізації буде потребувати також і адвокування методики, якої, в принципі, поки що затвердженої немає. Дякую. Я ще коротко спробую.